Чашка доброти для безпритульних тварин у Черкасах зоозахисники влаштували благодійну акцію з підтримки чотирилапих. Від вартості кожної чашки напою, випитої черкасцями у визначених кафе, до фонду тварин надходитиме мінімум 1 гривня. Зібрані гроші планують витратити на потреби безпритульних собак. Зоозахисниця Леся Матвієва годує собак черкаського комунального притулку для тварин. Каже, сьогодні пощастило. На обід їм перепали м'ясні обрізки. Проте постійно годувати такими стравами більше 300 собак немає фінансової можливості. За день на одного пса витрачають 5-10 гривень. Прогодувати 250 собак – це прогодувати не 10 і навіть не 20. Тобто на це потрібні великі кошти. Основним, чим ми зараз годуємо і будемо готувати взимку – це каша. Тобто ми варимо каші з додаванням якихось м'ясних обрізів. Також восени і взимку ми переходимо на більш калорійне годування – це годування сухим кормом. Фінансування таких собачих притулків обмежене, тому зоозахисники вирішили збирати гроші самостійно. Організували акцію «Чашка доброти». Мінімум гривня з кожного замовлення у кафе перераховується у фонд чотирилапих. Знаєте, як хто має добре серце, і це фактично для вас беззатратно. Ви собі відпочиваєте, насолоджуєтеся чаєм, кавою, солодощами, і в той же час ви допомагаєте тваринам. Якщо хтось хотів, але не знав, як допомогти, це дуже гарна можливість. Ну і додатково встановлена скринька, так що кожен може долучитися, придбавши каву або безпосередньо внести кошти. Не лишилась осторонь акції чотирирічна Сніжана. Поки що кидає до скриньки кошти батьків. Каже, як подорослішає, обов'язково допомагатиме безпритульним. Я хочу їм давати їжу і допомагати хрестів. І все. Я хочу все робити їм украшення і придбати їм квартирки. Я також дуже люблю тварин і хочу порадити всім небайдужим людям допомагати їм. Акція «Чашка доброти» триватиме у черкаських закладах харчування до кінця серпня. На зібрані кошти зоозахисники закуплять їжу для тварин у притулку. Про кожну витрачену копійку обіцяють прозвітувати. Юлія Порпленко, Олександр Костирко, Олександр Таран. Черкаська служба новин.